ми будемо якраз більше обговорювати марш за Київ, який сьогодні відбувається у столиці. Нагадаю, що якраз 46 різних організацій громадських зібралися. Вони висловили 5 вимог, які саме, що вони хочуть і як їх реалізувати. От про це ми якраз поговоримо в ефірі. І не я одна, у мене є прекрасні люди, прекрасні спеціалісти. Уляна Лотоцька, яка ведуча нашої програми «Київ прийдешня», яка якраз займається урбаністикою, займається усіма цими питаннями. Уляно, привіт. Доброго тобі. Олександр Сергієнко. Я знаю, як вас звати. Я просто хотіла зробити якраз таку гарну паузу. Директор аналітико-дослідницького центру «Інститут міста», людина, яка все знає про наше місто, всю історію, як все створювалося і що потрібно робити. Так, марш за Київ триває. Давайте якраз вже колони мають підійти до КМДА. Давайте подивимося, що відбувається, чи вже дійшли, чи ні. Там якраз на зв'язку наш Тарас Федірко, наш журналіст. Тарасе, давай розповідай, що відбувається. Так. Вітаю, колеги. Власне, марш тільки що минув офіс президента. Зараз ви можете побачити, що колони рухаються Інститутською, де вже коли вони вже вийдуть на Хрещатик, вони рушать до КМДА, де розпочнеться рейв. Варто зазначити, що марш мав стартувати, як нам анонсували організатори, приблизно о 14:00. Втім, перша колона рушила від Верховної Ради о 15:30. Все через те, що організатори досить довгий час висловлювали свої основні вимоги до Верховної Ради. Також хочу нагадати, що цьому марші бере участь, за словами організаторів, близько 2000 учасників, які представляють 46 різних громадських організацій. Також хочу сказати, що під Верховною Радою відбувся перформанс від Української палати архітекторів, які презентували свою власну багатоповерхівку з золотим церковним куполом. За задумом, вона мала показати проблеми забудови в місті. Також загальні вимоги, які оголосили організатори маршу, це реформа транспорту та мобільності, повернення Києву самоврядування і район рад з бюджетом та повноваженням, чиста вода і повітря в столиці, та також новий генплан і відмову від генплану забудовників 2025 року. Крім того, організатори також випустили так звану власну зелену книгу, в якій є перелік близько зі 100 реформ та змін, які мають бути реалізовані в Києві. Зараз от, власне, колони потрохи рухаються до КМДА, де вже зовсім скоро, як нам розповіли організатори, має розпочатися рейв, тобто велика дискотека. Тож ми слідкуємо за перебігом цього маршу. Наразі це вся інформація. Колеги, вам слово. Не руйнуй, реставруй, не руйнуй, реставруй. Дякую. Наш журналіст Тарас Федірко, який якраз перебуває на марші за Київ. Ми ще будемо обов'язково долучатися. Нагадаю, що сьогодні марш почався від Верховної Ради. Зокрема, там головною вимогою було, от така я навіть процедура, ми вимагаємо від президента та його офісу негайно припинити втручатися у справи Києва. Одним словом, про все це ми сьогодні поговоримо. Я вас якраз закликаю надсилати нам повідомлення на номер 068-044-044-1. Ми можемо озвучити їх в ефірі, якраз спитати наших спеціалістів. А тепер Уляно, людина, яка якраз знається на усьому, на урбаністиці, на головних питаннях, на розвитку нашого міста, тобі слово. Дякую, Жені, спасибі. Дуже гарна підводка. Така я ж засоромилася, чесно кажучи. Насправді це дуже класно, що люди організувалися. Так, ми часто говоримо про те, що ось ми роз'єднані, ми там не можемо домовитися, але от організовуються і там висувають свої вимоги. Це дуже класно, це великий плюс. Це вже крок до чогось так в майбутньому хорошого. Зараз ми почнемо, напевно, з вами, пане Олександре, з все-таки цієї вимоги, яка звучала біля офісу президента і біля Верховної Ради, про новий закон про столицю. Так, щоб всі не заскучали, скажімо так, щоб ми просто коротенько роз'яснили, що це і що дійсно потрібно Києву з цим законом. Розумієте, я дуже детально вивчав і дискутував з автором цього закону, Дмитром Гуріном, представником «Слуг народу». Ви знаєте, ну, саме м'яке визначення – це маячня. От є виконком, чого раптом його називати магістратом? Чого створювати ратушу? Ну це, розумієте, для чого це? Це тільки пустити пилюку в очі. У нас дуже класний закон про місцеве самоврядування. Дмитро Гурін, він, поки я йому не вказав, що в Конституції немає районних в місті рад.
Він не повірив, перегортав всю Конституцію, знайшов в перехідних положеннях, що районні ради, які обрані, вони продовжують існувати поки що. А будуть вони обрані чи не будуть, невідомо. Тобто, і це абсолютно логічно, тому що представницький орган, раду, має лише громада. Київ не можна порізати на шматки. Хочете, було 15 районів, давайте зробимо 10. Омельченко хотів взагалі 7 зробити районів. Тобто, що, 7 громад чи 10? Районні ради – це вони не відповідають районній громаді. Нема районної громади, розумієте? Те, що я от зараз розумію з вашої розмови, це те, що не повинно бути там конфліктних таких повноважень, коли є депутат і на місцевій раді, і ще й виходить в Київраді, так? Тобто, щоб був якийсь представник один, до якого люди могли звернутися, і щоб він представляв реально їхні інтереси, а не якісь конфліктні одні депутати, інші депутати. І оці всі історії, коли, наприклад, часто звинувачували місцевих депутатів в тому, що вони там володіли кіосками, якось теж там наживалися. Як уникнути цього, але зробити так, щоб в людей було представництво в органі, так, в міській раді? Значить, дивіться, якщо йти в законний спосіб по Конституції, то при всіх державних органах, міністерствах, відомствах, КМДА створюється так звана громадська рада. Тобто представники громадських об'єднань входять в цю громадську раду, і вона фактично зі сторони громадськості висловлює свої вимоги, обговорює якісь проекти, питання і таке інше. От, і вона певним чином повноважна, тому що за кожним представником стоїть громадська організація. Якщо ви так хочете на рівні району мати таке представництво, будь ласка, при РДА можна утворити ці громадські ради. Але жодних рішень обов'язкових для виконання. Тому що якщо районна рада ухвалить рішення зупинки громадського транспорту, в моєму районі робити кожні 100 метрів. А це суперечить здоровому глузду. Це або, неможливо, скажімо, бо це на рівні міста приймається. Міська рада. Ні, давайте через 200 метрів. Тобто наявність двох органів, які приймають обов'язкові рішення на одній території. От, воно неодмінно буде конфліктною. От. Тобто ви кажете підсилювати за допомогою представників саме з громадськості. З цим добре. Давайте ще тоді коротенько по оцій важливій тезі розділення чи не розділення повноважень мера і посади голови КМДА. Так? Виходить, що це в 2003 році, якщо я правильно пам'ятаю, все-таки дало роз'яснення Конституційний суд про те, що це одна людина має бути. Абсолютно. Але потім почалися дискусії. Давайте ми якось заберемо вже цю політичну боротьбу. Так? Вже біля Офісу Президента прозвучала вимога, не втручайтеся там в життя міста. Але давайте ми з'ясуємо, що дійсно краще для міста. Як це має працювати в місті здорової людини? Ви знаєте, мушу зізнатися, що я теж був противником цього от поєднання державного органу виконавчого. Але оці нашої Конституції насправді дуже мудро вчинили. Оскільки Київ має статус регіону, почитайте Конституцію, там 24 області, Київ і Севастополь. Угу. От, то в будь-якому регіоні є представництво держави. Що зробив Конституційний суд? Він визначив лише одну річ. Хто має очолювати державний орган в місті Києві? Він і чітко заявив, що це має бути лише особа, обрана київським міським головою. Тобто, в основі лежить більш складні юридичні конструкції, оскільки Київ – це статус регіону, значить тут має бути голова КМДА, але за роз'ясненням суду це є київський міський голова. І це дозволяє вирішити масу проблем, щоб не було ніяких конфліктів між державною адміністрацією і виконавчим органом. І знову я, наскільки правильно розумію, оскільки зараз ще каденція не закінчилася, люди проголосували саме за такі умови, що міський голова і очолює і КМДА, і міську раду, і тому якби змінювати це, тоді обманювати людей, які голосували. Пане Олександре, я перепрошую, у нас же ж прямі включення з маршу за Київ, якраз наша Юліана Діткун, вона буде зараз спілкуватися з радником
Київського міського голови Олексієм Гриценком. Юліано, привіт тобі. Розповідай, де ви, що ви, і став свої питання. Вітаю, Женю. Ми зараз перебуваємо на вулиці Інститутській. Саме хочемо поспілкуватися про одне із нагальних таких вимог, які оголошують учасники маршу. Це саме стоп забудовному насильству над містом. Ось ви побачили саме цю колону, яка відповідає за цю вимогу. Власне, вона йде друга по рахунку і, напевне, наймасовіша у цьому маршу. Налічує близько 500 учасників. Дійсно, зараз біля мене учасник цього маршу Олексій Гриценко, радник міського голови з питань екології. Хочемо з вами, давайте поспілкуємо стосовно цієї вимоги. Давайте розкажіть нам конкретно, про яку забудову йдеться. І, можливо, ви якраз наведете нам приклади і загалом, от що ще вимагають. Тому що ми знаємо, конкретні колони мають ще кілька таких підвимог. Дивіться, що кияни, прості кияни розуміють під словом незаконна забудова. Незаконна забудова – це коли, наприклад, є зелена зона, чи водойма, а раптом забудовник хоче там побудувати ТРЦ, забудувати, знести дерева, побудувати зелену зону. Незаконна забудова в розумінні киян – це коли є історична будівля, а раптом її підпалюють або просто зносять, і там має з'явитися щось дуже велике, там на 20-30 поверхів, як, наприклад, на обсерваторні там садиби Борбана. Да? Чи, наприклад, є красива, цікава будівля, як Квіти України, на ній зрубаються виноград і хочуть забудувати ніби щось красиве, і це кияни, звичайно, теж не розуміють. В таких випадках мають працювати механізми, які не дозволяють таким речам відбуватися. Стосовно якраз механізмів, вочевидь, цей марш не тільки привернення уваги до цієї проблеми, а саме будуть якісь, напевно, конкретні кроки. Ось що повинно зробити місто, аби от зупинити цю незаконну забудову? Ну, кілька є системних речей. Це, відповідно, має бути прийнятий і розроблений новий генеральний план, який має встановити, де що має бути, де мають бути які будівлі, чи зелені зони, чи водойми стояти. Тобто це конституція міста, за якою маємо жити. Ми знаємо, що мер відсторонив очільника Інституту генерального плану, і це був такий чіткий сигнал, що генеральний план має бути для мешканців Києва, а не для забудовників. І він дав цей посил. Я розумію для себе, що це не єдина відповідальна людина за те, що місто не має адекватного генерального плану для комфортного життя киян. Але сигнал вже поданий, і це перше, що має бути зроблено. Друге, це має бути впроваджувати чіткі стандарти відповідно екології, культурної спадщини, об'єктів культурної спадщини. Має бути, зараз почалася співпраця з громадськими організаціями, там, з мапою реновації стосовно об'єктів, які не підпадають під законодавство, але це об'єкти, яким більше 100 років, яких величезна кількість, які мають бути так само збережені, проаналізовані і збережені для того, щоб їх не зносили, будували щось, щоб була реставрація цих об'єктів. Це спільна така праця, саме тому розпочинали сьогодні біля Верховної Ради, так, ще там свої вимоги оголошували, далі продовжили марш біля Офісу Президента, і ось зараз вже рушають до Київської міської державної адміністрації. Дуже багато залежить не тільки від міста залежить багато, але не тільки. Правоохоронна система, яка має зупиняти незаконні дії, має працювати. Вона, на жаль, не працює, і це мешканці відчувають, коли викликають поліцію, поліція не приїжджає і нічого не робить, або робить імітацію таких дій. Друге, є такі органи, як організації, які займаються будівельним контролем. Це теж органи, які підпорядковані центральним органам влади. Вони мають працювати спільно з містом, але а не навпаки, конфліктуючи одне з одним. Добре, дякуємо вам, пане Олексій. Олексій Гриценко, радник міського голови з питання екології, заодно й учасник маршу, дійсно нам розповів, що сьогодні хочуть не лише привернути увагу, думають і над конкретними кроками, саме тому зелену книгу в кінці таку разом будуть віддавати представникам влади. Будемо спілкуватися із учасниками маршу надалі і стосовно інших вимог. Наразі у мене все. Женю. Дякую. Дякуємо, Юліано. Юліана Дідкун, наша журналістка, зараз перебуває на марші за Київ. Ми почули, що каже радник Київського міського голови Олексій Гриценко щодо забудови столиці.
Дивіться, ми також ще далі скажемо про екологію, так, бо частково зачепили цю тему, але давайте все-таки коротенько дуже про забудови. В нас дуже мало часу, насправді. Ми б хотіли просто пройтися по цих пунктах і роз'яснити дійсно, які є проблеми, які ж є рішення цих проблем, як можна виконати вимоги, що, можливо, вже зроблено. Давайте тоді коротенько по забудовах. От зараз є теж реформа ДАБІ. За що відповідає місто, за що місто не відповідає? Да. І як нам, в принципі, нашим містам цю злобудову зупинити? От саме про це я хотів сказати. Розумієте, люди дуже часто вважають, що от приймемо гарний генплан і все буде гаразд, все буде добре. Але тут є кардинальна суперечність. Місто приймає гарний генплан, а департамент містобудування видає містобудівні умови, обмеження, червоні лінії, блакитні лінії, висотність, зональність. Ну, все красиво, все лягає. От історична забудова, не можна хмарочосів. Малоповерхова забудова, не можна будинок Білозір на 9. А вони ростуть, а вони виникають. Чому? Та тому, що у міської влади нема силового важеля, щоб зупинити це. Нема такої варти містобудівельної. А хто має це робити? ДАБІ, державна Архбудконтроль, зараз зробили інший орган, але це зміна вивіски, да, ДІАМ, Державна інспекція архітектури містобудування. Тобто, я один вирішує, зараз... а другий має контролювати, а він не контролює. От те, що ми маємо зараз в Києві, це відсутність контролю за генеральним планом, за планом зонування, за висотністю. Просто ми розуміємо, я як от це зараз робиться. Я як звичайна киянка, яка менше стикається з такими питаннями, можливо, ти мені підкажеш, можливо, ви мені підкажете. Дивіться, я не розумію, це ж Київрада виділяє землю? Виділяє під цей, там, наприклад, лише під... землю. Лише землю. А далі будуєте, що хочете, чи як це відбувається? Чи вони змінюють призначення цієї землі? Значить, Київрада визначає цільове призначення, визначає зонування, де зелені зони, де малоповерхова забудова. Надає ділянку, приходить людина, каже, я хочу збудувати тут житловий будинок на 6 поверхів. Адреса Нижній вал. Там руїни. Київрада каже, чудово, от вам земельна ділянка в оренду там на 3 чи на 5 років. Далі департамент каже, от поділ, це старовинна забудова, вище там 16 метрів не можна. Хорошо, підписали. От. А далі раптом з цього виростає будинок монстр. 6 поверхів, як було запроєктовано, а потім нібито мансарди, там 4 чи 5 поверхів мансард. От. І хто за це відповідає? ДАБІ. ДАБІ. Це державний. Державний контролюючий тобто орган. Тобто це не київська влада, да, а це якраз да. Хто саме? От, ДАБІ, Кабінет міністрів. Офіс президента. Зараз всі питання вирішуються в офісі президента. Це ж, ну, всі знають це. Тому єдиний логічний крок – передати контроль за будівництвом на місця. Щоб мер... Київрада, виконком відповідали за те, що робиться в Києві. Бо так у мера, у Київради, у депутатів зв'язані руки. Прийде депутат, бачить щось, якесь неподобство, а він нічого зробити не може. Поліція, вон вам казали, що не приїжджають просто на визови. От вам результат недосконалої організації системи влади. Тобто... Дивіться, але це насправді давня проблема, так? Є там сьогодні Офіс Президента, є там сьогоднішня влада в Києві. Але ця історія із забудовами, вона вже дуже давно триває не лише в Києві, там по всій країні. По всій країні, абсолютно. Це потрібна дійсно якась більш глобальна реформа. І влада для того, щоб контролювати не лише, місто могло контролювати СС1, СС2, тобто класи наслідків низькоповерхові, а саме високоповерхові, які стають проблемними, щоб теж місто могло їх контролювати, да, не лише видавати умови, але і мати за це відповідальність. І плюс одна з важливих теж вимог була саме зі сторони архітекторів, які казали, що повинна повернутися відповідальність архітекторів, а також їхнє ім'я. В нас зараз будує просто якась компанія-забудовник, а немає цього архітектора. Як ви думаєте, чи ця історія з архітекторами, вона теж на часі, і чи вона допоможе вирішити? Ну, от, архітектори теж люди, і вони теж хочуть їсти, у них сім'ї, і вони часто густо йдуть на вимоги забудовника. От і все. На Заході працює система страхування. Якщо от
перший етап – проєктування, другий етап – матеріали, третій – будівництво, четвертий – там мережі. Кожен етап страхується, і тоді страхова компанія слідкує, наймає експертів, кого завгодно, щоб все було відповідно до проєкту, до ДБНів, до інших законодавчих вимог. От. Тому що вона відповідає грошима. Якщо місто чи комусь там закриє, затулять краєвид, він звернеться до суду, то суд скаже – плати. І буде платити страхова компанія. От так тобто, працює на заході. А у нас це добровільно. Ви можете страхувати, можете ні. То так для підсумку я коротенько скажу. Значить, для того, щоб це зупинити, так потрібна реформа, яка повернула трошки до більше повноважень до міста і важелі впливу на те, щоб зупиняти, а не лише йти до суду і чекати рішення, поки виростає ще 10 поверхів. 100%. І крім того, ну, можливість дати там цим архітекторам своє ім'я. Я вам скажу, Кличко нам просто треба йти далі. Пане Олександре, зараз Женя вже нам далі. З тим домом-монстром, і скільки вже 6 чи 7 років, нічого в судах вирішити не можна. Останнє. Верховний суд каже, да там все законно. От все, та, нема отих 6 мансардних поверхів, їх немає. Верховний суд їх не бачить. Так, дуже важливу тему почули, що тут знову ж таки є питання. Повертаємося зараз на марш за Київ. Там наш Тарас Федірко, він теж має з ким поговорити, зокрема з депутаткою Київради, керівницею громадської організації «Місто Сад» Євгенією Кулебою. Тарасе, привіт, тобі слово. Вітаю, колеги. Ну от, власне, одна з головних вимог маршу за Київ – це чиста вода і повітря в столиці. І зараз більш детальніше ми про цю вимогу поговоримо з депутаткою Київської міської ради пані Євгенією Кулебою. Пані Євгенія, вітаю. Розкажіть, будь ласка, що має зробити місто для забезпечення чистої води і повітря в столиці? Вітаю. По-перше, маю сказати, що до 90% забруднення повітря в Києві продукує транспорт. Це автомобілі, які постійно стоять в заторах. Звичайно, місто повинно розвивати громадський транспорт, щоб він був зручний, комфортний, європейський громадський транспорт, і люди все більше їм користувалися. Це дуже сильно вплине на стан повітря. Також місто повинно контролювати цей стан. На жаль, у нас була незадовільна кількість станцій моніторингу повітря, зараз будемо розширювати цю кількість. Також ми чекаємо на екологічну стратегію міста Києва. Я секретар екологічної комісії, там ми зараз її допрацьовуємо, сподіваюся, депутати підтримують, проголосуємо. Взагалі захист довкілля має бути стратегічною, наскрізною політикою міської влади. І тому дуже зрозуміла така чітка вимога. Щодо стану води, ми всі знаємо, що, на жаль, в наших кранах тече технічна вода. І хотілося б, щоб вода була, наприклад, хоча б як у Відні, а можна ще там прагнути далі ідеалу. На жаль, Київводоканал – один із найбільших забруднювачів взагалі води в Україні, відповідно до останньої статистики. Місто повинно щось робити, займатися реконструкцією Бортницької станції аерації, взагалі більше уваги приділяти повітрю і воді, тому що це базові потреби, які напряму пов'язані з здоров'ям киян. Дякуємо, це була Євгенія Кулеба, депутатка Київської міської ради. Колеги, вам слово. Дякуємо, Тарасе. Тарас Федірко з маршу за Київ. Ми намагаємося охопити всі теми, всі вимоги, які почули сьогодні на марші за Київ. Зокрема, почули, що все ж таки з екологією, з містом багато транспорт все одно. А у нас місто мільйонник, без цього ніяк, автомобілів багато, і все ж таки це впливає на екологію, але ми будемо впоратися за те, щоб Київ був зеленою столицею. Можна прокоментувати, пані Євгенію? Да? По-перше, по транспорту. Хто має контролювати дотримання Євро-4 чи Євро-5? Зробити це можна лише на державному рівні. А держава допустила те, що в Україну хлинули, завалили, залили, затопили євробляхи. Тобто Україну перетворили в кладовище, в європейське кладовище автомобілів. Якби держава захотіла, ввела Євро-4 хоча б, от, то зупиняли б на вулиці кожного автомобіль, перевіряли, це буквально хвилину часу, у нас колись таке працювало.
І все, нема, забрали права, забрали паспорт на авто, до побачення, їдь, встановлюй собі фільтри, і тоді буде розмова якраз. Тобто тут відповідальність держави, перш за все. Що стосується громадського транспорту, Кличко ще років два тому заявив, що ми покінчимо з маршрутками, ну, фігурально кажучи, як з класом. От. Ну, але це дуже дорого, насправді. Це звучить дуже гарно, ми теж про це говорили і в наших етерах, але ну, це дорого. І треба об'єктивно дивитися на речі. За який час ми це можемо зробити? Я повністю за те, щоб у нас був хороший комунальний громадський транспорт. Але треба, як мінімум, 1000 нових одиниць. Їх треба за щось купувати. Дивіться, місто щороку купляє до 200 одиниць громадського транспорту. Щороку. От я вам це гарантую, я за цим слідкую. Питання стоїть в маршрутках. Якби до маршруток було більш суворі вимоги... Ну, зараз нові ж вимоги, правда? Нові вимоги, але поки що старі договори працюють. Ну, старі діють за старими, а нові за новими укладають. По-друге, якби був облік перевезень, тобто ми чітко знали, які там суми обертаються... Тобто не кеш, а, наприклад, електронні квитки. Абсолютно, абсолютно. Бо зараз іде кеш, за який купляють будь-які дозволи, будь-які... рішення, все, що можна. Протистояти оцьому дуже, дуже складно. Люди, ну, не святі. Ну, що ж, що зробиш? Ми живемо в real world. Скільки потрібно років, щоб, от якщо зараз реально братися, от все ми міняємо, як сьогодні на марші казали, приберіть жовті скотовозки, ми забираємо ці жовті скотовозки, ставимо такий транспорт, але все не ж ми, таки, не ми 143. Ставимо. Це, по-перше, практично всі маршрутки, за невеликим виключенням, це приватники. І приватники заявляють, що вони згодні придбати новий транспорт. Але ставлять теж ряд своїх вимог. Їм треба формувати ціну інакше, щоб вони відбили ці вкладення. Їм треба чіткий облік на них покласти. Тоді можна від них щось вимагати. Тобто це рух в зустрічному напрямку має бути. У мене просто питання. Я подивилася сьогодні, маршрутники, це саме маршрутки перекривають 143 маршрути. Вибачте за тавтологію, так і є. І багато з них, де громадський транспорт не пройде, чесно кажучи, і люди не доїдуть, бо йде щільна забудова, дуже часто стоять автівки, і автобус туди не доїде. Просто яким чином це все можна вирішити? Значить, у нас в Києві розроблена модель, транспортна модель, яка прораховує все. Там закладені всі вулиці, всі провулки, всі знаки. І можна закласти параметри, прорахувати, де пускати великогабаритний громадський транспорт, де маршрутки. За маршрутками, дійсно, ви правильно сказали, має залишитися те, де не проходить громадський транспорт, де малі пасажиропотоки. От. Якщо не хочуть возити інвалідів, треба електронний облік, місто буде, місто готове, у міста є гроші платити за оцих людей з особливими потребами. Я б хотів би повернутися до питання води, бо пані Євгенія... Коротенько, будь ласка, коротенько, дуже коротко. Вона, значить, місто вже з 15-го року займається питанням реконструкції. Уже домовлено з японцями 108 мільярдів єн. Говорити, що нічого не робить, ну це фантастика. Уже оголошені конкурси, вже розкриті тендерні пропозиції. Там, ну, це насправді дуже складний процес, бо 108 мільйонів єн, це помножити треба на 4, тоді ми отримуємо гривні. Ну, але це все одно нам треба йти до цього, гроші. Бо ми бачимо, який є Дніпро, і нам потрібно якось, можливо, навіть на державному рівні. Я вам скажу, що я п'ю з крана. Програми. Я живу в академістечку, п'ю з крана. Коли я можу, я з села привожу, але коли я не привіз, я п'ю з крана. Абсолютно нормальна вода. Я не гарантую, що так в усіх районах Києва, але я рекомендую всім, спробуйте пити. Ви вилякаєтеся, а ви спробуйте випити. Так, нічого не була буде. Ж перевірка цього року якраз вона, по районах, здається, на Виноградарі була. Вона найчастіше. Постійно йде, насправді, моніторинг води йде на виході, щоденний. На виході з водозабору і з станції очистки вона водозабор чисте. Це забирає. На виході зі станції очистки. На виході зі станції очистки вода, звичайно, хорошої якості. Але давайте не забувати, що вона ще приходить через старі труби. Це теж велика дуже тема, це теж дуже багато грошей. І, ну, тобто, просто неймовірно.
ймовірно, як же реалізувати всі ці важливі вимоги за короткий казати, час? І що технічна вода, ну це велике перебільшення, ну це депутатський піар. Депутатський піар. Давайте, да, ну будемо реалістами, ну не треба так. Оце. Я розумію, що депутати мають бути красивими і розумними, ну але хоч крапельку совісті треба зберігати. Про крапельку, про воду поговорили, про транспорт поговорили, але про транспорт все ж таки, це вирішення, це можна замістити чим? Це можна, знову ж таки, щоб люди пересідали на транспорт, у нас є що ще? У нас є велосипеди. Велодоріжки, яких не було 5 років тому, і ще їх не було. Зараз з'явилися самокати. І це такі з однієї сторони добре, а з іншої сторони такий головний біль. Дуже добре. Я вважаю, що чим більше молодь, і коли вона буде доросліша, буде продовжувати їздити на цих велосамокатах, тим краще. В Нідерландах, яка там столиця, от, Амстердам. Там суцільні велосипеди, там дві машини на світлофорі, хтось мені казав, і сотні велосипедів. Може, ми дійдемо це ж до такого, коли велосамокати будуть їздити по вулицям, а для автомобілів будуть маленьку доріжку виділяти. От якраз зараз ми з вами продовжимо цю тему, так, Уляно? І велодоріжок, і велосипедів, і всього іншого. А зараз поки що у нас включення з нашим журналістом з «Маршу за Києва», з Олександром, з Юліаною Діткун, яка буде говорити з засновницею громадської організації «Велодонь Київ» Анною Даниленко. Давай, Юліано, тобі слово. Вітаю Женю ще раз. Якраз будемо дійсно спілкуватися про ще одну вимогу. Зокрема, це проблема транспорту і мобільності. Дійсно, будемо спілкуватися з пані Анною Даниленко, засновницею громадської організації «Велодень Київ». Скажіть, будь ласка, вашу колону важко було не помітити, тому що вона була, як не дивно, не пішою. Всі були або на велосипедах, або на моноколесах, або на самокатах. Розкажіть, будь ласка, ось таке, напевне, основне запитання. Яким чином місто може реалізувати реформу мобільності? Власне, створення комплексного плану мобільності – це та програма, яка дозволить місту розвантажити його від пробок і зробити взагалі цю сферу, яка в нас надзвичайно критична, такою, щоб люди змогли пересуватися і, власне, обирати різні види транспорту. Так, тому, власне, ми сьогодні зібрали дуже велику кількість людей, які стали мобільність. Тобто це громадський транспорт, ходіння пішки, їзда на велосипеді, моноколесі, електросамокації. І, власне, саме розвиток таких транспортів дозволить розвантажити місто від заторів. Тому що в нас вже надзвичайно критична ситуація. І головною вимогою нашої колони було зробити транспортну реформу. Це, власне, прийняти план сталої міської мобільності та реформу паркування. А це до вашої колони долучилися і маломобільні люди на візках, так, вірно? Ні, вони їхали окремою колоною, але ми надзвичайно підтримуємо саме безбар'єрність, тому що ми, власне, як велосипедисти теж маломобільні, ми теж страждаємо від підземних переходів, від того, що ти не можеш спокійно десь прийти чи проїхати. Ну, ми всі так само пішоходи і взагалі дуже приголомшливо, що в них сьогодні є можливість виходити на свої права і показати, що вони є. Їм теж потрібно право рухатись і жити в цьому місті. Які свої вимоги будете ще вписувати в цю зелену книгу? Ми вже вписали облаштування 200 кілометрів велосипедної інфраструктури якісної, не такої, як зараз. Кожного року повернення трамваю на міст Патона та відродження взагалі трамвайної мережі в місті Києві, пріоритизація та розвиток громадського транспорту, щоб він був красивий, якісний, стильний, щоб кияни могли ними пишатися і не боятися їздити. Тому що коли транспорт такий, як скотовозький, як ми кажемо, та, це не те, що популяризує і заставляє людей пересаджуватися з машин, наприклад, в трамвай чи в метро. Тому надзвичайно важливо, щоб місто розвивало якісний громадський транспорт. Дякуємо вам, пані Анна Даниленко, засновниця громадської організації «Велодень Київ». Спілкувалися з нею, власне, про реформу транспорту і мобільності. Ще одна з вимог, яку сьогодні озвучують на марші за Київ. Ну, будемо далі стежити за подією. Наразі в мене поки все. Женю. Дякую, Юліано. Юліана Діткун, наша журналістка, яка працює на марші за Київ, поговорила якраз з Анною Даниленко, почула, що сказала. Так, про безбар'єрність, я думаю, що ми поговоримо обов'язково. Женя, мені насправді дуже сподобалось те, що дійсно люди на візках, так, люди з візочками, з велосипедами, з усім цим, змогли нарешті вийти на вулицю, і ми нарешті їх побачили. Бо вони часто бувають просто заручниками своєї квартири, ув'язнені, бо вони не можуть так вийти. Їм потрібно там неймовірні якісь
узгодження для того, щоб кудись потрапити в метро, 10 людей супроводу і так далі. Ну, тобто це все дуже проблемно. І дійсно ми побачили, що ці люди є і що їм також потрібна інфраструктура. Люди є, люди і завжди вона... є. Я не знаю, як ти не помічаєш, просто проблема кудись дістатися швидко по місту. Так, і це дуже добре, що нові станції метро у нас відкриваються якраз зі спеціальними ліфтами, що вони можуть заїхати, опуститися. Переходи наземні теж зі спеціальними ліфтами. Хто не знає, на Лебедєва Кумача якраз такі, що можна заїхати. Давай про безбар'єрність, можливо, трошечки пізніше, Юліан. Да? Давайте ще про велодоріжки. Давайте про велодоріжки. Давайте, звичайно, це все важлива, дивіться, комплексна історія. Треба розуміти, що Київ – це історичне місто. Воно будувалося, ну, максимум, що там конки їздили по Хрещатику, який був дуже широкий. Київ не розрахований на ту кількість авто, які зараз їздять в Києві. Ну, просто історично так склалося. В Дубаї там будували 3 села, об'єднали 8 полос дороги в один бік, 8 в другий, всі на автомобілях. Ну, клас, супер, розумієте? А Київ, ми ж не будемо зносити історичний Київ. Ми навіть там Дарницю чи Троєщину теж зносити не будемо. Тобто є межі можливого. Це слід розуміти. Добре, що у нас розвивається і веломережа, і ще 5 років тому її фактично не було. От. Де це можна, це робиться. Переробити Київ з нуля все перед велодоріжки, ну, теоретично можна подумати, але це не робиться в один час чи в один рік. І ще одне є. Насправді, автомобіль – це продовження, результат українського архетипу. В селі, якщо сім'я мала коня, вона вважалася заможною. Дивіться, пане Олександре, я з вами не погоджуюся тут, тому що автомобілі, вони всюди були популярні, і в нас теж популярні, ми йдемо тим же самим шляхом. І автомобілі, на жаль, у великому місті неможливо всім сісти і всім доїхати. Завжди має бути альтернатива – громадський транспорт або персональний транспорт, так, як велосипед. Я ж не проти, і да, багато міст от зараз в пандемію, наприклад, скористувалися тим і зробили тимчасові велодоріжки. Париж, Мілан, будь-які міста. Вони намагалися, Нью-Йорк, так, робити цю інфраструктуру. Тобто ми можемо побудувати ще розв'язку. Робимо. І нам потрібні ще мости, це важливо. Але дивіться, велоінфраструктура, вона може бути дешевшою, і вона може все-таки вирішити транспортну проблему, ну, хоча б частково для тих, хто має змогу сісти на цей велосипед. Давайте, хочете, проведемо соціологічне опитування. Спитаємо, ви хочете на велосипеді їздити давайте чи на автомобілі, а? От давайте в нас трьох хоча б. Я на автомобілі. Давайте суть не у виді транспорту. А ви на чому їздите зараз? Я на своєму 11-му номері, на своїй двохмішці. На 11-му, Женя, молодець. Значить, я вас запевняю, що в основі українського архетипу конь, коняка, не велосипед. Я не погоджуюся з вами, я за мене погоджуюся. Тут не суть не в архетипі. Суть в тому, що є велике місто, в якому ми живемо, і нам потрібен цей комфорт, а не 2 години на дорогу витрачати. Тому якщо в мене є альтернатива, і я обираю, або я в своїй машині їду 2 години, або я, наприклад, на громадському хорошому транспорті їду за 40, то моя 1,5 години коштує дорожче, і я сідаю в громадський транспорт. Сідайтесь. А хто вам забороняє? Зараз на громадському транспорті можна всюди доїхати, можна, не треба автомобіль. Ну так, сідайте, але потрібна реформа, і потрібна додаткова альтернатива цей велосипед. Значить, тоді і інфраструктура. Реформа, якщо вже на то пішло, то державна автоінспекція повинна штрафувати не за перевищення в швидкості в чабанах. Чабани, я лечу, да, я їхав більше 70, мені 29 числа бац, 340 гривень. Там жодної людини немає, вона не перебіжить, тому що все огорожено. Але мені штраф. А тут їду де-небудь по Лобановського чи іншому проспекту, по автобусній смузі чешуть, і ці камери стоять, і нічого не бачать. От якби у нас штрафували там, де треба, звичайно, за те, що автомобіль зайняв смугу громадського транспорту, звичайно, це був би толк з цих камер, розумієте? Звичайно, всьому а так, але це... Відповідальність держави. Це державний рівень. Без цього ніяка виділена смуга працювати не буде. Крапка. Це правда. Як тільки їду в маршрутці і бачу, тільки от десь поліція стоїть, після того одразу вільна смуга для громадського транспорту, проблем немає. Ну, розумієте, це логічно, якщо корк, 3 ряди корк, а людина на ефір поспішає –
Так вона стає і летить, да, і платить 170 гривень. Я 29 числа їхав на ефір, так. Давайте безбар'єрність візьмемо тему, вже перейдемо, бо в нас не так багато часу залишилося. Метро, давайте. Метро. Так. Буду перше під 5 станцій було відкриті, коли? В 60-му році. 51 рік тому. Хто-небудь тоді казав про безбар'єрність? Не казав. Ну тоді взагалі в Радянському Союзі, як би вважалося, і намагалися... Але це не нормально. Ой, розумієте, коли після Другої світової війни ми відволікаємось, у нас же були мільйони інвалідів, без рук, без ніг, але держава закривала на це, затуляла очі на цих інвалідів. І це продовжувалося на рівні міст. Розумієте, у нас не було інвалідів в СРСР. От тепер... Дійсно, влада, міська влада ставить цю проблему, і вона вирішується повільно, незадовільно, але вона вирішується. Є вимога, до речі, в усі відділи, я не знаю, як державні, а от в усі відділи Київської КМДА, всюди має доступ. Бути заїзд. Дороги, до речі, 110 100 кілометрів доріг відремонтовано. Зверніть увагу, там всюди пониження, там йде під ноль. Коли з'їжджаєте в тротуари, ви з'їжджаєте під ноль на зебру. Це нові державні будівельні норми. Оце результат принципу безбар'єрності. Це, наскільки я розумію, що не можна отак зробити ось так, і у нас усі дороги якраз дозволяють безбар'єрність, але нові вимоги є це, саме. Це навіть, ви знаєте, мабуть, і Бог не зможе отак от зробити, прости Господі, і зробити все безбар'єрним. Так, нам на Viber написали, до речі, нагадую, 068-044-0441, ви можете долучитися до нашої розмови. Наталя нам написала, згодна з експертом, організація велодоріжок у центрі Будапешта призвела до страшенних корок у центрі міста. Тому що міста, що планувалися для авто, важко приймають на себе велоінфраструктуру. Да. Але дивіться, панове, я з вами не погоджуся, бо все-таки велоінфраструктура, вона потрібна. Зараз у нас є нові види транспорту, моноколеса, самокати. І ми з вами бачимо, що люди користуються, молодь, всі їздять. Зараз їм дозволили рухатися смугами для велосипедів, інфраструктурою для велосипедів. Так от, це небезпечно, і люди вже помирають, так? Нам потрібно це врегульовувати, нам потрібно їх забирати з цієї дороги, де їм небезпечно, і давати їм цю альтернативу їхати по велодоріжці. Ви бачили в Європі, як велодоріжки роблять? Бачили чи ні? Я бачила самі велодоріжки, як конкретно їх хоча роблять. Хоча по телевізору. Я вам скажу, звичайно. Я в Барселоні йшов по цій велодоріжці, думаю, що таке мене там їде на велосипеді, мене матюкають. Значить, тротуар, велодоріжка, знову тротуар, знову далі автомобіль. Розумієте? Це, уявіть собі, скільки треба, не те, що гроші є в бюджеті. Місця для того, щоб організувати два тротуари і організувати виділену смугу, відділену тротуарами з бровками. Отак насправді робиться, щоб була бровка. От. Знайдіть в Києві такі місця. Ви багато їх знайдете, таких вулиць? Ну, я собі одразу уявляю Тараса Шевченка, просто бульвар, який і так весь час скочується вниз туди до Басарабки, він просто стоїть. А якщо там ще зробити велодоріжку, то, в принципі, там... Я вам скажу одне. Якщо велосипедісти будуть сотні тисяч, то вони переможуть автомобіль. І тоді будуть будувати не дороги, а будуть навпаки звужувати дороги і одну смугу пускати дійсно на велосипеди, на ці моноцикли, велоколеса і таке інше. Розумієте? Хай велосипедисти переможуть автомобіль. От це єдиний шлях, щоб влада тоді переорієнтується і буде замість нових смуг будувати оці велодоріжки. А для того, щоб це вийшло, це має бути, як в усіх європейських місцях, там прерогатива у тому самому Амстердамі, який ви згадували, там велосипедист на першому місці, пішоход на другому місці, а на третьому місці вже той, хто за кермом своєї автівки. От я, коли у нас десь, мабуть, кожна четверта, чи може, мабуть, третя сім'я має автомобіль в Києві. У нас, коли кожна третя сім'я буде мати по два велосипеди чи по чотири, от тоді велосипед переможе автомобіль. От давайте боротися за те, а не вимагати від мера, щоб він зараз махнув рукою і зробив нам велодоріжки.
Ми ж вчимося робити ось так. Так, отак класно ти ще б вийшла. Так, ми, здається, усі теми, усі вимоги, які були сьогодні у марші за Київ, обговорили. Уляно, усі обговорили? Ну, ми зачепили все важливе, як могли за цей короткий термін. Так, за цей короткий термін, насправді, мені здається, ми могли б ще говорити і говорити. Тим паче, коли у нас такі експерти, часу вже, от, на жаль, немає, розумієте? Уже і так перетягнули, вже цей Олександр Сергієнко, директор аналітико-дослідницького центру «Інститут міста». Дякуємо, що прийшли до нас, якраз аргументовано все обговорили. Уляна Лотоцька, наша теж експертка, ведуча програми «Київ прийдешній». Дивіться, о 18-й коли? У вівторок, ще вівторка. У вівторок, завжди. Я дуже люблю аргументувати гарних дівчат. Ой. Так, зараз буде за сексизм. Ми не тільки гарні, ми й розумні. Ви просто любите гарні, приємні співрозмовники, правда? Так, а я з вами зустрінуся вже о 19-й. Київ вихідний, триває, у нас триває інформаційний день. Телеканал «Київ», ми завжди тримаємо руку на пульсі нашої столиці.